Ви були з 20-го року вже командувачем військово-морських сил України. Як ви готувалися до повномасштабного вторгнення Росії? Чи вірили взагалі, що воно може статися? Знаєш, по великому рахунку було вже простіше для мене, як командувача. Тому що в Криму було дуже важко розібратися, хто ворог, а хто твій побратим. Тут все зрозуміло чітко, без яких припущень. Навіть на сході, коли вже була АТО, а потім там, операція об'єднаних сил, це вже зрозуміло. Там знаходиться Росія, вона наш ворог, там іде фронт, тут ми. Тобто для мене вже було все зрозуміло, все понятно. В Криму було гораздо важче це зрозуміти. Да. Де фронт? Фронта немало, немає. Ви знаходитесь в військовій частині, ваші близькі знаходяться в заручниках, тому що ви оточені, всі військові частини оточені, ніким чином ви не можете ні розуміти ні логістики, ні боєприпасів, нічого. Ви просто оточені, всі військові частини по колу. Ви немає ні зв'язку, ні управління, нічого. Тобто там повне, як кажуть, нерозуміння процесів. Тут все зрозуміло. Тут є Росія, яка хоче знищити Україну. Все понятно. Вона йде і буде нападати. Звісно, що в 22-му році все йшло до цього. А ви розуміли, що буде війна повномасштабна? На той час Російська Федерація створила повнодесантне потужне угруповання кораблів. Причому ці кораблі були не тільки Чорноморського флоту, але і Північного, і Балтійського, і Каспійської флотилії. Було створено повномасштабне десантне угруповання. З 2014 року Чорноморський флот поповнявся самими новітніми кораблями Російської Федерації. Тобто всі зусилля Росії фінансові були направлені на Чорноморський флот після анексії Криму. Дві задачі – це повний контроль Чорного моря і, звісно, що Крим – це база для інтересів Росії в Середземному морі. Обов'язково. Тому і всі нові кораблі, носителі калібрів, 6 підводних човнів з 2014 року до було нових поставлено до Чорноморського флоту з носителями калібрів. Далі, 3 нових фрегата, ракетні катера, протимінні кораблі. Все це, я вже не кажу про всі різні катери, там типу грачонки, раптори, там все решта, яке просто, як кажуть, по графіку приходило до складу Чорноморського флоту майже кожні декілька місяців. Тобто він був насичений спроможностями флоту. Помімо цього, що то, що йому не вистачало, це не вистачало десантних спроможностей, було набрано з інших флотів. Тобто на момент лютого місяця Чорноморський флот був спроможен здійснити десантну операцію в Чорному морі з висадкою одночасно. Бригади морської піхоти посилені. Це багато кораблів. Тому що десантна операція, морська десантна операція, це сама складна операція на морі. Складнішої операції немає. Дуже багато сил і засобів на цього застосовується. Не тільки десантні кораблі, які везуть морську піхоту. Це протимінні кораблі, які здійснюють протимінний захист. Це кораблі вогневої підтримки, кораблі ізоляції району, це авіація і так далі, і так далі. ПВО – це такі потужна операція, повномасштабна висадка. Тому вони цього часу вже були готові. І тренувалися. Що вони хотіли? Який план був в них? Одеса? Південь. Миколаїв, Одеса, Херсон. Ну, звісно, що будь-яка морська операція, або десантна операція, скажімо так, це не основна, операція на суходолі. Вона, як правило, виступає як підтримуюча операція, як розвиток успіху на суходолі. Тобто, якщо б Миколаїв не вистояв, якщо б 80-та бригада десантно-штурмових військ України зупинила Вознесенський десант Російської Федерації, і логістику, яка по тому часу була знищена нашою артилерією, дронами і таке інше, якщо вони змогли, взяти або в полукольцо, або в кольцо Одеської області, то, звісно, десант би відбувся однозначно. І вони були готові до цього. Захватити повністю південь, а там вже, як кажуть, далі розвивати успіх на північ.
Ну, у вас за місяць, припустимо, за два тижні до початку повномасштабної агресії було відчуття, що все почнеться? Чи, може, були думки, що може минеться? Ну, ви знаєте, вони ж не перший раз це робили, да? Тобто вони теж проводили психологічну операцію. До цього, за рік до цього теж проводили такого роду заходи. От, але в будь-якому випадку ми військові повинні були бути до цього готові. Але питання накалялося дуже, ну, на порівняння з попереднім разом, дуже сильно, тому і було прийнято вже на півдні рішення головнокомандуючим створити певне угруповання, вже, я кажу, по-бойовому. І вони були створені до повномасштабної агресії на півдні, не тільки на півдні, на півночі, на сході держави, які і так вже були, але на півдні теж було створене угруповання військово-морських сил і безпосередньо оборони півдня, яке подило декілька частин, підрозділів, це було централізоване управління. Тобто ми вже були готові до цього. Острів Зміїни, який Україна так мужньо відстоювала і відстояла, а яке його значення принципове цього маленького острову? Це острів знаходиться на підході так шляхів до так званих портів Великої Одеси. Цього острова можна контролювати весь шлях до портів Одеси, ну, Миколаєва, звісно, і Південного Чорноморська. Тобто портів Великої Одеси та Миколаєва. Це перше. По-друге, контролювати вхід в річку Дунай. З цього острова можна було повністю контролювати весь судоходний шлях до України на Чорному морі. Тому він дуже важливий. І з цього острова можна було здійснювати підготовку до захоплення Бессарабії, в тому числі, як плацдарм, як плацдарм підскока, площадка і таке інше. Тобто багато значення для цього він мав. Немає зараз дійсно. Усі українці, особливо так, почали пишатися нашою армією, нашим флотом після знищення крейсеру «Москва». Ну, це настільки було яскраво, що досі, коли згадуєш крейсер «Москва», ну, бачите, в мене посмішка одразу. Як вдалося знищити цей потужний крейсер? Шлях до того був не тільки в 22-му році. Була створена ракетна програма, затверджена президентом Зеленським. Далі КБ «Луч» почав робити цю ракету, ми проводили державне випробування цієї ракети. Я був головою комісії по прийому ракетного комплексу «Нептун». Так сталося. Ну, в 19-му році почав цю роботу, ще до того, як був призначений командувачем. У 20-му році ми прийняли цей комплекс на озброєння успішними ракетними пусками. Росія не думала, що ця ракета буде настільки вдалою, що взагалі у нас буде крилата ракета, тому що ми вийшли в елітний клуб держав, морських держав, які мають власні крилаті ракети. Майже не більше, по-моєму, 7 країн в світі, які мають крилаті ракети власного виробництва, морські крилаті ракети. Це такий елітний клуб флоту. І Росія, звісно, що розуміла, що ми не здатні на це. Яким-то причинам, не знаю, самовпевненість якесь. І так стало, що співпадіння, мабуть, що з початку 22-го року військово-морські сили повинні були отримати перший дивізіон цих крилатих ракет. І в квітні місяці початок так називаємої кваліфікаційної стрільби. Тобто ж вже ракети, які стоять на озброєнні, повинні пройти кваліфікаційні пуски. Для того, щоб зрозуміти, що ця партія готова до, кажуть, бойового застосування, до заступу на бойове чергування. І так совпало, що ми ці кваліфікаційні пуски відпрацювали по нормальній реальній цілі. Так, співпадіння, я кажу, не думаю. Тому, звісно, що це так просто кажеться, але це дуже складна робота. Можу тільки сказати, що все, що було зроблено, це було зроблено виключно силами, засобами військово-морських сил, Збройних сил України. Ні, без якої допомоги когось, чогось, виключно нашими силами засобами. Ваша емоція, коли Москва пішла на дно?
Звісно, що радість. Це дали. Ну, ейфорія була? Дуже коротка. Тому що, розумієте, коли у вас під боком огромний ордер із багатьох кораблів, і які вже другий місяць стерилізують всю країну і готуються до висадки, треба зробив роботу, порадів, поїхали далі. Працюємо далі. Отаке було у мене почуття. От. Мені почали всі телефонувати. Вона затонула чи не затонула? Що там трапилося? Слухайте, я ще до нього не доплив, не можу подивитися, втонула вона чи ні. От. Всі мені телефонували, я слухайте, в деяких конфліктах на морі кораблі тонули тижнями. А ви уявляєте, я говорю, що такий корабль-крейсер, в якого попали дві ракети? Він флагман. Да, він дуже великий по розмірах. У нього звучність дуже потужна. Ну, взагалі, я не знаю, скільки ракет попало в нього. Ну, дві. Я не можу вам підтвердити. Да, у нас були деякі моменти, яких ми могли зрозуміти, що ми попали. По-перше, ми зрозуміли, коли корабль встав дріб, і до нього пішли всі кораблі Оргера з максимальною швидкістю. Вони до нього побігли його спасати. Тому що там був такий рой, такий в ефірі, як кажуть, як сказати, по-морськи, да? Хвилювання, да? Хвилювання, ми там так скромно скажемо, в ефірі, що ми зрозуміли, що з ним щось трапилось. Що і вже декілька годин він не рухається, він дрейфує, і біля нього багато кораблів, окей, значить ми попали точно. А потім написав смс командуючий 6-м флотом і казав, Олексій, гарно горить. Американським 6-м флотом. Так, він каже мені, гарно горить. Я йому відповів, тепер твоя черга. Ну, посміявся, ха-ха-ха. Це жарт. От. А потім вже на наступний день ми питалися якимось чином хоча б на великих відстанях щось подивитися, тому що облачність була дуже низька, важко було щось подивитися, але ми подивилися, що дійсно, що великий пожар іде, і видно, що на багато кілометрів, що там щось відбувається. А потім вже отримали повідомлення майже з офіційних джерел Російської Федерації, що вони там відбуваються. Хоча у нас певні перехоплення були, ми знали, що відбувається на борту, потім склали картинку цілу, що як це відбувалося. Ну це вже історія, яку ми можемо розповідати чисто пізніше, вже після нашої перемоги. Ну з того часу потопили ще багато кораблів Чорноморського флоту. А скажіть, будь ласка, скільки відсотків Чорноморського флоту Росії стали вже підводним флотом? Ну, знаєте, 24 корабля, один підводний човен. Якщо у них спочатку було 137 кораблів, от рахуйте, скільки це. Ну, бойового, я маю на увазі 137, це основних класів. Не беремо там суднозабезпечення, все разне, там невеличкі катери, основний бойовий состав. Ну, 24 і мінус підводний човен. Ну, достатньо високий показник. Ну, в основному, ще десантні кораблі – це основа. Великі десантні кораблі. Великі десантні кораблі – 3 одиниці. Це, ну, підводний човен Ростов-на-Дону, це взагалі, надо, не знаю, це теж така подія. Наші льотчики повітряних сил – це теж такі герої, я кажу, що з радістю готов прийняти військово-морські сили, але Аліщук, звісно, не віддасть ніколи своїх льотчиків. От, Микола Миколаївич дуже потужний генерал, захищає наше небо. От, тому це вони, звісно, зробили такий потужний внесок в боротьбу на морі. От, я вам ще тільняшки подарую, щоб моряками стало. Ну так, жарт, звісно. Але це такий потужний, перший підводний човен, який був знищений в доці. Після Другої світової війни, та ще й на сій калібрі. Ну, це дуже серйозна втрата. От, десантні кораблі, кораблі логістичного забезпечення, катери десантні, в основному це більше з десантними кораблями. Ну і недавно, ви знаєте, що наш ГУР Івановець, да, знищив ракетний катер. Да, це достатньо старий катер, от, але він має потенціал для знищення водних кораблів. Ракету «Москіт» потужну на 3 маха. Тобто вона дуже складно її збивати, цю ракету. Але він старий, я думаю, що якщо б не війна з Україною, я думаю, що вони б розписали такі катери.